війну, і війна уже знає нас. За нею палають мости, за нею палає час. Війна зносить все на шляху її, цілі пусті. Ми маємо життя на меті, вона ж смерть на меті. Ми знаємо війну, і холод її руки затягує в біль, трощить усі маяки. Її достеменне обличчя старе та криве, безжалісно і голосно душу на клаптики рве. Ми знаємо свободу, ми нею тримаємо щит. Ми нею зриваємо кайдани, ми нею складаємо вірші. І доки свобода долає все те, що війна роздає, і ще одне серце співає, і ще один день настає. Дуже нічого. Ну що, все? Фінал. Тільки що придумав. Я щоразу прощаюся назавжди. І щоразу дякую за зустріч. Зараз щастям навіть видих фрази. Зараз кожне слово ніби згусток. Тиша на війні – це у якій незнане все й важезне, чи сирена голос її зірве, чи займеться вибухом кремезним. Я щоразу постаю назавжди, я люблю назавжди, я стою стіною. Зараз необхідний кожен видих фрази. Не мовчіть, любимі, говоріть зі мною. Дякуємо, Сергій Радзецький, фантастичний. Разом інша тиша. Щось я маю ще казати. Підписуйтесь на наші сторінки. Дякую. Катя Волошина. Я понял. Що це? Волюшка. Волюшка. Ну, французькою ж Волюшка. Так Волюшка. О! Волюшка. Добре. Ми вам дуже щиро вдячні, що ви прийшли. Зараз це така розкіш побути зі своїми, поговорити українською. Тебе всі розуміють. Дуже круто це. Хоча я вам хочу сказати, що ми з Сергієм можемо вам щиро і відверто верніше вас запевнити в тому, що ми кожен раз, коли ще перед війною кудись їздили і всі роки, скільки ми разом, кожного разу ми про це казали, що ми це дуже цінуємо. І це було дуже щиро. І що є можливості, і що є люди, і весь час я била в цю точку цієї хвилини, цієї миті, сьогодні, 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 але зараз всі вже зрозуміли, про що я говорила, бо тоді було складно. А зараз всім це ясно. Останній концерт у нас був в Ніжині, ні, в Корі, в Києві. А в Ніжині, я просто пам'ятаю, що я в Ніжині саме про це говорила, що давайте зараз все відкинемо і просто побудемо разом. Якийсь час забудьте, закрийте очі, не дивіться ні на що, просто будьте, будьте і будьте. А отак нас підвело це все до того. Спочатку карантин підвів до трохи побути з собою, а зараз підвів не просто побути з собою, а ще й розібратися з собою, враховуючи всі вводні. О, таке. Нічого, все буде добре. Ну, вірніше, все буде, як буде,
але буде добре. В будь-якому разі, тому що навіть якісь страшнючі, жахливі речі, які нам здаються неосяжно жахливі, вони мають свої певні значення, може, поки ми до них ще не добігли. Може, добіжимо, може, ні. Не знаю. Люблю вас! Давайте всі разом. От сюди прям станемо. Да? Тут то ви йдете чи ні? Чи я до вас прийшов? Привіт. На чий телефон? Привіт. Андрій, відповідь. І ти з нами теж. Якість. Та я бачу, що в мене. Як ви звати? Давай ми туди. Якщо ви всі там, то ми пішли туди, може. Бог заповнив людей, втратимо всіх. Так, ну дивіться вже свіжі. А де дитина? Тут. Є. Дитина, а хочеш я отак? Ну так. Да. Зараз. Ж треба так, щоб він... О. Все, тепер уже є дитина. Знаєте, що у мене є, я знаю, у мене є такий телефон, який, власне, через свічки також добре знімав. Моїм, напевно, все краще. Так. А вертикальна чи може горизонтальна? Горизонтальна все візьміть. Поверніть телефончик отак, як. Візьміть горизонтальну фото зробити. Давайте я сфотографую. О, супер. Так, іди к нам, Лесі. Чуєш? Міняємося. Іди до нас. Я сфотографую. Супер. Ярослав Кураж? Не завжди. Не виходжу. Та ні, вийшла, прийшла. Зазамовилась. Супер. О, Аня і Доне, давайте быстренько прыгайте. Только не прокинуть вот эту штуку. Доне, аккуратно. Штатив, Доне, штатив. Так давайте в повному комплекте. А вы залезьте на сцену. Супер. Ви такі красиві. Супер. Ну хоч хтось вміє зробити фото, Іра. Молодець, ми не вийшли. Давай з тобою. А це скільки? Ой, пардон, що ви робите?